Доброго вечора, Валя. Якщо дозволите, якщо скажу одразу, що ми знайомі давно, тому Валентина, я думаю, це буде зручно для нас. Да, дуже зручно. Це такий проєвропейський тренд. Уже сьогодні по батьку, по-моєму, ніхто нікого не називає. Ні? Так, так. Я рада можливості спілкуватися. І сьогодні будемо говорити про діяльність міської ради, але вашими устами. Я сподіваюся, що ті, хто дивляться нас, мешканці Кропивницького, почують багато цікавого для себе. Одразу роблю анонс. Ви ще й голова земельної комісії. Земельної в Кропивницькому комісії. Валя, значить, минув вже один рік, коли працюють депутати новообрані в цю каденцію, і вже ми повинні звітувати перед своїми виборцями в тій чи іншій формі. До речі, це може бути вам зараховано як звіт, очевидно, теж. Але ви депутат не перший рік, не перший раз і не перший рік. Но все-таки, яким був саме цей рік для вас? Ну, хочу сказати те, що я не відчуваю цей рік як перший, тому що в мене немає, да, поділу на першу каденцію, другу. Це шостий рік моєї, мого депутатського життя. Кожен рік він більш ефективніший, ніж попередній. Ну, це і правильно, тому що ми розвиваємося, ми навчаємось чогось новому, і тому можемо зробити щось більше. Цей рік був для мене цікавим. Тому що я вперше стала головою земельної комісії. Я в минулій каденції працювала по питанням ЖКХ і транспорту, тому земля для мене – це щось нове, а тим паче голова земельної комісії – це додаткове навантаження, більше часу треба цьому приділяти. Тому цей рік був і цікавим, і складним водночас. А також в мене з'явились нові колеги та колежанки, тому теж це додало нових фарб до моєї депутатської діяльності. Яскравих чи в основному сірих? Яскравих. В цій каденції нас 33% жінок, це більше. У нас було в минулій каденції 5 депутаток жінок, в цій каденції нас 14. А жінки, мені здається, завжди прикрашають, тому точно цей рік був яскравішим. По-моєму, на новому каналі є таке шоу «Хто зверху» називається, угу. Знаєте? І вони там міряються тим, хто краще, да, хто ефективніший, в кого що краще виходить. Зараз є таке відхилення від основних тем. Зараз багато стали говорити про рівні можливості. До речі, і ви, і я в групі рівні можливості міжфракційні тільки в різних радах. Хоча я швидше для себе це визначаю як рівність, ну, в будь-якому контексті, не тільки що стосується різності між чоловіками і жінками, але зараз і гендерні квоти дозволили жінкам більшою мірою, так, себе презентувати в радах різних рівнів. Ну, очевидно, це необхідно, так? Раз, ну, я можу сказати, що я з тих жінок, людей, які були так проти... Так хотіла з вами цю тему не обговорювати, але не вийшло. Я проти була гендерних квот до останнього, поки не побачила результат. Взагалі, я вважала, що квоти для жінок – це трохи принизливо, тому що мені б хотілося, щоб жінок обирали за їх професійністю, ну, вперше, ніж за те, що вони жінка. А цього разу я побачила на передвиборчій кампанії про те, що до списків беруть жінок, тому що потрібні жінки, і не завжди дивились на їх професійність. Хоча, якщо подивитися про чоловіків, якщо вже так подумати, то не завжди і на їх професійність дивляться, так? Але це точно необхідність, і ми побачили результат. Зараз в радах набагато більше жінок, і я можу сказати по своїй раді, що мені здається, що наша каденція буде більш ефективною саме через те, що в ній так багато жінок. Все-таки можна поділяти теми, якими займаються жінки, на жіночі і чоловічі? Ну, дуже умовно, да? Все-таки жінки – це більше соціалка, от за вашими спостереженнями, шостий рік уже працюєте депутатом. Ну, так говорять, да, що жінки – це більше освіта чи медицина. Угу. Але при тому я працювала в комісії транспортні, ЖКХ і зараз земельні. Ну, це ж не жіночі комісії. Але я не вважаю, що я там не ефективна. Мені здається, що в освіті я була б менш ефективною. Принаймні, я маю технічну освіту, і мені в освіті і в медицині було б складніше, ніж в так званих чоловічих, да, комісіях. Тобто, як говорять психологи, немає чоловічої і жіночої логіки. Логіка або є, або її, да, немає взагалі. 100%. Ось, слухайте, добре, що обговорив. Я просто багато з чого сказано з вами поділяю. Мені теж оця історія. Давайте будемо, давайте дозволимо і цим зайти в ради, да? І пропишемо законодавче. Ну, добре, так вже й бути, можна, нехай заходять. Мені теж тема ближче, що людина повинна своєю професійною діяльністю, своїми якостями місце отримати, вибороти в раді чи іншій. Але і тут я з вами згодна, що
ну, все-таки квота дала можливість проявитися багатьом так, жінкам. Так, можливо, через якийсь час квоти вже будуть непотрібні, і ми від цього відійдемо. А може бути таке, що квоти, знову ж таки, вони не жіночі квоти. Квоти говорять про те, що не менше там певної частини однієї статі. Тобто, можливо, ми дійдемо до того, що колись і чоловіки будуть користуватися цією квотою, бо їх вже буде замало. Ого, амбітно. Та міськраді хлопці такі, ой-ой. Ви сьогодні сказали, що кожен рік ти стаєш більш ефективнішим. Це зрозуміла річ, тому що ви набуваєте досвіду. Я читала ваше інтерв'ю, коли ви тільки стали перший раз депутаткою. І ви там говорили, що ви відвідуєте багато тренінгів для того, аби все-таки бути професіоналом. Тут мені цікава ваша думка щодо складу нинішньої міської ради. Наскільки це фахові люди? І чи продовжуєте ви вдосконалюватись, окрім як в стінах міської ради, безпосередньо в самому процесі? І де це можна робити? Я, як молодий депутат, цим цікавлюсь. Ну, я не можу сказати, більш професійні чи менш професійні. Мені складно це порівняти, але дійсно перші роки своєї першої каденції я витратила дуже багато часу на навчання, тому що мені було дуже складно. Я не розуміла, якими інструментами я можу користуватися як депутат для того, щоб зробити ті чи інші речі, да, на користь громади. І я зрозуміла, що мені треба навчатися. Мені підказали колеги, які були вже депутатами, що є тренінги, курси, де можна знайти ці тренінги, курси. Є певні ресурси в інтернеті, де можна знайти перелік цих заходів, щоб податися на них. Не як зустріч, куди з'їжджалися представники партії «Слуга народу»? Такі курси? Ні, вони трохи інші. Вони зазвичай тематичні. Тобто я відвідувала курси загальні, да, де навчала якимсь азам депутатам, розповідали про певні інструменти роботи. Також це були курси, які були спрямовані на конкретну тематику. Наприклад, сферу ЖКХ. Коли я почала працювати в комісії, то я зрозуміла, що мені треба зрозуміти, на що мені треба звертати увагу. І я там їздила на курси, де ми 3 дні підряд вивчали тільки сферу ЖКХ. Тому курси бувають зовсім різні. Також я їздила за обміном досвідом в різні міста, в різні країни Євросоюзу, до Сполучених Штатів. Тобто я перші 3 роки своєї каденції змогла побачити різноманіття, як це відбувається в інших країнах, для того, щоб взяти найкращі моделі для нашої країни і для нашого міста. Ще, окрім знань, які там отримуєш, ти отримуєш великі зв'язки та контакти з іншими людьми. В Україні. В мене зараз є знайомі депутати різних рад по всій території України. І це дуже корисно і цікаво, тому що ми дуже часто обмінюємося або корисними якимись порадами. Якщо ми бачимо, да, зараз ера така Фейсбуку, ми бачимо, де щось відбулося, ми дуже часто зізвонюємося або списуємося, питаємо, як це ви зробили, ми теж хочемо це зробити. Ну, так само і в нас переймають досвід, і щось дізнаються у нас. Тому це потрібно. Мені дуже хотілося, щоб це відбувалося для всіх кандидатів до того, як вони стали депутатами, щоб вони взагалі розуміли, тому що в мене багато колег зараз нових, вони лише через півроку зрозуміли, що це багато витрачається часу, що треба робити. Вони, коли йшли, вони не розуміли, що це буде. Ну, я відверто скажу, я не розуміла, що це буде, коли я йшла вперше в депутати. Могли б мені сказати раніше, знайомі ж все-таки. Ще одне питання, яке стосовно депутатства, яке нещодавно обговорювали в Фейсбуці, і я не пам'ятаю, хтось спитав, мені здається, навіть напівжартома, чи повинен депутат отримувати заробітну плату. Продовжуючи тему того, що я не знала, що таке депутатство, поки не стала депутаткою, то сьогодні я думаю, ну не знаю, можливо, і повинен депутат місцевої ради, тому що якщо ти реально працюєш, занурюєшся в це забирає дуже багато твого часу. Ви працюєте багато, відтак депутатство – це ваша основна зайнятість? Ні, зрозуміло, що це не основна, тому що треба, це громадська діяльність. Жити, да. Тому, ну, вже так розподілений час. В мене з початку каденції, коли ще мене призначив головою земельної комісії, мені довелося трохи перелаштувати свій графік, оптимізувати і свою основну діяльність. Ну і зрозуміло, що діяльність депутатської я так само через комісію мені довелося трохи зменшити прийоми громадян. Тому що я розумію, якщо я в минулій каденції щотижні приймала, то вже я не можу цього робити, тому що мені треба ще й поділити цей час, який я можу виділяти на громадську діяльність, ще й в роботі комісії. Тому що голова комісії витрачає більше часу, ніж член комісії. Треба організувати роботу цієї комісії. Тому мені довелося оптимізувати час і все це поєднати. Щодо зарплати,
Я вважаю, що це було би добре, це точно, тому що якщо ти дійсно якісно виконуєш свою роботу, то багато часу на це йде. Але мені більше подобається приклад того ж самого Києва, де вони на депутатську діяльність виділяють кошти. Тобто це кошти на помічників, на громадські приймальні. Тому що якби в мене було декілька якісних, да, професійних помічників, які отримували б за це зарплату, то, можливо, тоді і депутату і не потрібна ця зарплата, тому що якусь роботу виконували б ці помічники. А так виходить, що у нас і помічники на громадських засадах, і зрозуміло, що ну, вони теж не можуть весь час приділяти ці діяльності. Тому це питання дуже складне, тому що якщо депутати будуть піднімати питання на утримання своєї діяльності, скажімо так, то зрозуміло, що схвалення від громади не буде. Ви знаєте, один мій знайомий, близький досить, після того, як я там якийсь час уже після обрання попрацювала, він каже: слухай, ну який твій профіт від того, що ти депутат? І так дивлюсь на нього, наскільки я знаю, він ніколи не був в органах місцевого самоврядування, ну, депутатством не займався. Як людині пояснити, що депутатство – це не значить, що ти одразу раз і сів в Лексус, тут же на другий день, а це значить, що ти маєш вислуховувати багатьох людей, які до тебе приходять не радістю поділитися точно. І потім, там, яку суму дають в міській раді депутатові на те, аби він міг виділяти допомогу? Ну, в цьому році, у нас, здається, було 40 тисяч на рік. Це ті кошти, які ми могли виділяти на допомогу. Трошки більше в обласній раді, це 50 тисяч. На минулій каденції в нас були більші суми. Це було там 100-120 тисяч зараз на рік. Зараз йдеться про таку можливість збільшення і обговорюють. Але я хочу сказати, що це потім ці гроші швидко закінчуються, дуже швидко. Дуже швидко, так. Да. І ти починаєш робити що? Правильно. Допомагати своїм ресурсам, знайомствами і так далі. Я зараз не бідкаюсь, я тільки думаю, як і ви, що... По-перше, депутат повинен знати, куди він іде, чим він буде займатися. А по-друге, що ви дійсно праві в частині того, що хоча б не депутат зарплату має отримати, а його помічники. Тому що це була моя добра воля, коли я балотувалася, я так. Брала на себе відповідальність. А от коли ти помічника до себе запрошуєш, то людина тобі робить послугу. Сьогодні вона може її зробити, а завтра, вибач, у неї не вийшло. А ось буквально перед нашим ефіром дзвонила жіночка, ви чули, що так. не можу зараз розмовляти, кажу, я перезвоню. Це людина, яка звертається. Ви кажете, була практика щотижня зустрічатися з людьми. Але зараз оптимізували процес. Як часто ви зустрічаєтеся? В минулій каденції я щотижні проводила прийом громадян на протязі 5 років. Зараз два рази на місяць я так само проводжу прийом у себе на окрузі. Де можна побачити депутатку Яремчук? На селищі Новому, як раніше, я приймаю. Також є прийом на партійному офісі, це прийом нашої фракції. Там хтось з депутатів раз на місяць приймає людей. Про фракцію. Це «Європейська солідарність». Так. Наскільки витримується, чи наскільки жорстка взагалі політична дисципліна у фракції «Європейська солідарність» у міській раді? Ну, чи прийнято голосувати так, як велено головою фракції? Дисципліна повинна бути. Вона є, але в якому сенсі? Ми завжди будь-яке складне питання, або це питання порядку денного перед сесією, ми завжди обговорюємо. І ми на фракції можемо дискутувати, сперечатися один з одним, якщо це складні питання, але знаходити якийсь компроміс, з яким ми вже виходимо, скажімо так, в зал, да? З однією якоюсь позицією. Я не можу сказати, що в нас є якась диктатура від голови нашої фракції. Тобто в нас демократія, ми визначаємося. І нам не складно насправді, тому що ми йшли однією командою з одніми цінностями. А коли в тебе однакові погляди, однакові цінності, то в принципі ви завжди зможете домовитися і вийти з однієї позиції. Внутрішнього дисонансу не трапляється. Ну, поки не було. Я сподіваюся, що не буде. Я спостерігаю так само, як і всі, за роботою Кропивницької міської ради в цьому році. Маю відзначити, що за моїми спостереженнями вона значно спокійніша, злагодженіша. Так. Ну так вам скажу, як журналіст, нудно. Ну тому що раніше це було шоу: то курку дарують, то там якісь спагеті, ну, є про що заголовок написати. Цього разу це не так. З точки зору громадян Кропивницького, це класно, тому що не витрачається час на цю дурню. А з точки зору журналістів менше цікаво. Чому так? Консенсус досягається до того, як зайшли у залу, чи, можливо, міський голова змінився якось і став, ну, скажімо так, більшим дипломатом, ніж це було на початку його роботи. Теж він же другу каденцію. Так. Це значить, що він має досвід більше, ніж... Це
одна із причин – більш досвідчений міський голова, дійсно. Тому що ну, набагато простіше і депутатському корпусу працювати з міським головою, і міському голові з депутатським корпусом, коли вже є у нього досвід. Це перше. По-друге, це те, що я говорила, в Раді стало більше жінок. Я можу відзначити, сесійні засідання, змінилась навіть якась атмосфера в сесійній залі. Тому що раніше чоловіки приходили всі напружені, а зараз, коли приходять і бачать так багато жінок, а ми ще кожне сесійне засідання приходимо з якоюсь ініціативою, або ми підсвічуємо тему насильства, або у нас в жовтні було щодо раку молочної залози, і ми тоді спілкуємося і розповідаємо про ті проблеми, які ми говоримо, то чоловіки стають менш агресивними і спокійнішими. І мені здається, що це також допомагає. І робота в комісії. Я можу сказати, по земельній комісії ми не виносимо в сесійну залу ті питання, які не були погоджені комісії. Тобто, якщо питання не набрало необхідної кількості в комісії, якщо ми не знайшли консенсусу в комісії, то його нема сенсу виносити в сесійну залу. Хоча інколи є випадки, коли питання погоджені, але все одно є якісь дискусії в сесійній залі. Це природні. Да. Як розфасувалися сили в міській раді на сьогодні? Є Європейська солідарність. Хто її союзники? Союзники – це партія «Пропозиція». В принципі, сьогодні я не бачу якоїсь чіткої більшості. В принципі, всі депутати працюють в інтересах громади. Ну, зрозуміло, що по тим чи іншим питанням є фракції, які є опозиційними. У нас є фракція «Опозиційний блок за життя», вони якось так, принаймні протягом року, завжди в опозиції. Всі інші фракції працюють, мені здається, в більшості і голосують за ті питання, які виносяться в залу. Тобто прапор цього, як вам сказати, нестандартної, чи навіть не так роботи, ну, скажімо, більш емоційної роботи, передали ви обласній раді. Я, до речі, нещодавно як це говорила. Як починали, так і працюємо. Що зараз сесії обласної ради цікавіше дивитися, ніж міської ради. Не знаю, добре це чи погано. Маємо те, що маємо. В міській раді 7 комісій, які охоплюють різні сфери життя. Ви сказали, ви працювали до того, до цієї каденції в комісії, яка опікувалась житлово-комунальним господарством. Ну, це, мені здається, святі люди, ті, хто цим займається, тому що, ну, все ж на вашу голову. І транспорт, так? Угу. Це теж. Ось знову маршрутки подорожчають, і я так думаю, що можна чекати гостей на наступну сесію міської ради, бо навряд чи люди зрадіють, що тепер це 10. Це можливо. А не як раніше. Як так сталося, що ви опинилися тепер в земельній комісії та ще й головою? Це, ну, серйозний такий шматок роботи, по-перше. По-друге, досить ласий. Земличка – це ж головний ресурс взагалі Кропивницького. Мені завжди подобаються виклики, да? Якщо щось нове, це завжди цікаво. Я не можу сказати, що земля – це головний ресурс громади. Мені здається і правильно, що головний ресурс громади – це люди. Ну, тому що якщо не буде людей, да, то й не буде громади. А по-друге, якщо говорити вже про гроші, про бюджет, то все-таки основна частина бюджету – це податок на фізичних осіб, тобто податок, який сплачують за працюючі населення. Є з точки зору, що завжди кожен хоче мати клаптик, на якому він щось побудує і буде або там мешкати, або туди машинку паркувати, або там буде собі, я не знаю, якимись там пиріжками торгувати. Мені здається, що вже все те ласо, що було, його розібрали років, це було моє наступне питання. Років 10 тому. Тому що зараз якихось дуже ласих шматків вже і немає. І взагалі переважна частина питання, яка зараз є у нас на порядку денному, це або продовження договорів оренди, або оформлення договорів оренди. Тобто це якісь такі більш текущі питання, ніж якісь нові. У нас зараз дуже мало нових земельних ділянок, які ми виділяємо, але вони також є. Валентино, хотіла завжди в когось спитати, і от нарешті є така можливість. Ми маємо багато прикладів в Кропивницькому, коли є ділянка, вона чиясь в оренді і надовго, традиційно 49 років, але нею не займаються. Не знаю, там, з якою метою брали, згідно документів, але ми бачимо закинуті території. Угу. От перше, що приходить на думку, що спадає на думку, це ось поруч із нами. Біля Раксу. Так, біля Раксу, ця от ділянка. Я не знаю, що там мало бути, але наразі там паркан і пустош. Угу. Чи займається ваша комісія, повноважена вона, переглядати, як орендар використовує те, що йому було надано? Бо ж я так собі підозрюю, що прописують умови користування цією ділянкою. Якісь вони ж, мабуть, цільові.
Так, перше хочу сказати, що ми зламали традицію. В нашій каденції ми не даємо земельних ділянок на 49 років. Тобто, якщо це промисловість, тоді ще це може бути 25, а зазвичай, якщо для бізнесу, це 5, 10, ну максимум 15 років. Тому що ми розуміємо... З правом пролонгації, так, очевидно. Так, так. І людина зрозуміла, що якщо ми бачимо, навіть зараз, коли ми переглядаємо питання поновлення договору оренди, ми бачимо, що це там діючий бізнес, що люди сплачують, немає ніякого боргу, їх магазин там чи офіс виглядає пристойно, то ми без питань подовжуємо договір оренди. Так і має бути. З приводу тих закинутих земельних ділянок. Раніше ми і не мали можливості, якимсь чином у міської ради не було функції перевіряти, як використовують ту чи іншу земельну ділянку. Ми можемо подивитися, чи є борг, чи немає боргу, подати в суд, якщо є борг. Але як використовується земельна ділянка, по факту в нас не було таких повноважень. Це робила державна служба. Як вже вона робила, це велике питання. Зараз вже в цьому році прийняли зміни до земельного кодексу, і починаючи з наступного року, у нас вже будуть ці функції, і ми зможемо це робити. Як це буде на практиці, ми ще побачимо, але ми вже внесли зміни, додали штатних одиниць до земельного управління, і я дуже сподіваюся, що вони, ці нові фахівці, будуть якісно виконувати свою роботу. Тому що дійсно є такі земельні ділянки, які ми бачимо, що люди їх взяли, нічого там не роблять, да, і просто їх тримають 49 років, а це можна сказати пожиттєво, да? І нічого не роблять. А цю земельну ділянку можна було б використовувати зовсім по-іншому. Я кожного разу думаю, скільки би там автівок могло запаркуватись? Ну, так, елементарно, так, прості, так, речі. Так. Да? З цією ділянкою трохи складніша ситуація. Якщо я не помиляюсь, там є оформлене якесь право на недобудову чи щось таке, тому трохи інше. Але є ділянки, на яких зовсім немає ніяких ні приміщень, ні недобудов, просто земельна ділянка. І дійсно, якщо я вважаю, якщо людина не використовує цю земельну ділянку, не виконує тих намірів, про які вона заявляла, коли брала цю земельну ділянку, то треба цю ділянку повертати до громади. Це дуже проста логіка. З вами можна обговорювати Макдональдс? Ну, принаймні, з точки зору, що ви думаєте з приводу того, що він буде у нас? Ну, точно вже можна констатувати, що він у нас буде в 2022 році. Ну, я вже була на ефірах з цього питання. Я говорила про те, що поява Макдональдсу в обласному центрі – це хороша, правильна, дуже правильна подія, яка потрібна. Тому що, ну, це ненормально, коли в нашому місті, це, мабуть, єдиний обласний центр, в якому немає ще Макдональдс. Макдональдс – це такий маркер, да, що в нашому місті можна розвивати бізнес, можна сюди приводити інвестиції. Тому Макдональдс потрібен. Це як свого часу раділи, що Ікея з'явився в Україні. Так, да? так. Тому це позитивно. Питання центрального скверу, воно дуже спірне. Можливо, і я не була людиною, яка приймала ті чи інші рішення, можливо, якби це залежало б від мене, то я б зробила все, щоб це було не в цьому місці, а в якомусь іншому. Але вже те, що маємо, то маємо. Принаймні, ми будемо контролювати те, щоб все те, що сьогодні прописано в меморандумі, а це реконструкція тієї частини скверу, а це дві третини, яка лишається для громади, яка буде сквером, щоб спочатку провели повну реконструкцію цієї ділянки, а вже потім переходили до будівництва самого ресторану. Ви сказали, що уже особливо роздавати нічого, але мається на увазі про землю в Кропивницькому, але все-таки є, ну, якісь речі такі дуже побутові. Знаєте, там у людей, там, скажімо, був гараж, але земля під ним не була приватизована чи якось отак. Які все-таки алгоритми, чи існують вони сьогодні, аби отримати ділянку землі в Кропивницькому? Так, дійсно, є ці алгоритми. Кожна людина має право отримати на сьогодні безкоштовну власність, земельну ділянку під будівництво будинку, під ведення особистого садівництва, а також під індивідуальний гараж. Тому людина може звертатися до Прозорого офісу, до ЦНАПу і подавати заяву. Там проконсультують адміністратори, ну, розкажуть, яку заяву на певну земельну ділянку треба писати, які документи треба додавати. Так само те і стосується щодо бізнесу. Якщо це вільна земельна ділянка, то представник бізнесу пише заяву на участь в аукціоні, проводиться аукціон, починаючи з наступного року це вже буде електронний аукціон, і бере землю в оренду і здійснює там свою діяльність.
Ви не займаєтесь більше питаннями транспорту, але в зв'язку з тим, що ви ними опікувалися, що скажете про питання підвищення вартості проїзду? Тому що завжди, я скільки пам'ятаю на своєму віку роботи журналістам, завжди це викликало, ясна річ, не радість з-поміж людей. Просто розкажіть те, про що знаєте ви. Я розумію чудово, що тариф повинен бути економічно обґрунтований. Не будуть перевізники возити собі в мінус, скажімо так. Да? Тобто, якщо на сьогодні пальне росте, а воно росте, ми бачимо, да? Якщо заробітна, мінімальна заробітна плата вона зростає, то зрозуміло, що і тариф має зростати. Єдине, проти чого я завжди виступаю, що ми повинні контролювати ті умови, які ми ставимо перевізникам кожного разу, коли піднімаємо тариф, тому що вони не виконують тих умов, згідно договору, які повинні виконувати. Ми всі знаємо, що в договорі прописана певна кількість транспортних засобів, яка повинна бути на маршруті, а після 7 години вечора, якщо одна є машина на маршруті, то це й добре. Тобто питання до нашого управління транспорту, ми завжди про це говоримо, ми завжди на це нарікаємо, що вони не виконують цього. Але міський голова запевнив, що наразі кожного року будуть переглядатися, якщо перевізник не буде виконувати, то договір з ним будуть розривати. Я можу сказати, що питання транспорту, воно з часом відпаде, тому що мені здається, що ми повністю перейдемо на комунальний транспорт. Ну, цього принаймні хотілося, тому що комунальний транспорт більш якісно виконує свої роботи і його легше контролювати і той тариф, і його роботу. А в частині саме маршруток буде як жорсткіший нагляд за тим, які перевізники працюють? Ну, принаймні, про це говорив міський голова, і я дуже сподіваюся, що це буде виконуватися. Це буде функціоналом якихось управлінь міської ради? У нас є управління транспорту, яке має це виконувати, яке має контролювати роботу перевізників, ну і нашого комунального підприємства, і вони мають більш жорсткіше це виконувати. Повертаємося до питання роботи в міській раді в міжфракційному об'єднанні «Рівні можливості». Що для себе ви побачили цікавого саме в цьому інструменті? І взагалі, які інструменти має депутат міської ради? От відбулася реформа, коли підсилили значимість органів місцевого самоврядування, я і про створення об'єднаних територіальних громад. Вони отримали кошти, вони отримали інші інструментарії для того, аби бути ефективними. Що сьогодні може депутат міської ради і що таке фракційні об'єднання, які інструменти вони дають? Ну, з приводу міжфракційного об'єднання, мені здається, що це можливість депутаткам об'єднатися, ну, у нас зараз це міжфракційне об'єднання, куди входять всі жінки-депутатки. І ми беремо якесь питання і разом його вирішуємо. Як показує практика, це більш ефективно, ніж кожна б з нас робила ту саму роботу, але поодинці. Тому що коли нас 14, третина депутатського корпусу, то зрозуміло, що тоді нас підтримують і колеги-чоловіки, і це питання скоріше вирішується. Для прикладу, питання, яке, можна сказати, вже на фінішній прямі, це створення притулку для жертв домашнього насильства. Це питання ми підіймали ще в минулій каденції. Як це називається правильно? Шелтер. Шелтер, так. Ми це питання підіймали ще в минулій каденції, але коли нас було п'ятеро, то це було дуже складно, тому що шелтер – це не просто створити юридичну особу, це фінансування, це значні кошти. Але нам було дуже складно в п'ятьох довести, що це дійсно потрібно і це нагальна справа. Коли нас 14, то, в принципі, питання вже не було. Ми змогли переконати своїх колег кожного у своїй фракції, що це дійсно потрібно. І наразі вже завершується ремонт цього приміщення. І, наскільки я розумію, з січня місяця вже почне функціонувати цей притулок. Говорила з Інною Жолобою про це, вона була у нас в гостях. Це таємне місце, куди може прийти жінка у випадку, коли вона стала жертвою насилля домашнього, їй нема куди подітися. І не тільки жінка. Літній, так. Це шелтер не для жінок. Це для людей, які постраждали від домашнього насильства. На жаль, це бувають і літні люди, це бувають і чоловіки. Значно рідше це чоловіки, але літні люди дуже часто страждають від домашнього насильства. Коли ми проводили кругли столи... І конкретно цей шелтер буде готовий приймати і чоловіків, літніх людей теж. Так. Я не думаю, що ментально в нашому суспільстві ще чоловіки будуть телефонувати і просити допомогу там для того, що її б захистили, але проблема з літніми людьми, вона є. Дуже часто їм нікуди діватися, вони опиняються поза своєю домівки,
і не маємо куди їхати. Тому поліція також наполягала на те, щоб це був шелтер не тільки для жінок, а все ж таки для будь-кого, хто страждає від домашнього насильства. Більше про інструментарій депутата. Ось, скажімо, можна бути, як ви сказали, в міжфракційному об'єднанні, вирішувати питання гуртом, тоді більше уваги ви отримаєте і таке інше. Взагалі, одиниця депутат ефективна і якими ще інструментаріями можна послуговуватись? Запити? Депутати, да, багато дуже. Це запити, це звернення, це робота в комісії. Якщо депутат в сесійній залі – це один з 42 депутатів, то в комісії це один з 7 депутатів. Тому значення депутата в комісії дуже важливе. На комісіях можна піднімати не тільки ті питання, які готують виконавчі органи на сесії, а будь-яке питання, яке стосується профіля комісії, може піднімати депутат. І тоді комісія вже вирішує своїм рішенням, або дає доручення виконавчим органам зробити ті чи інші дії, або готують проєкти рішення, виносяться на сесії. Ми так, наприклад, в минулій каденції піднімали питання по літнім майданчикам. Тобто ми комісією піднімали питання, нам надавали інформацію виконавчі органи, і тоді ми запровадили плату за літні майданчики біля кафе, які є, тому що раніше цієї плати не було. В земельній комісії ми також піднімаємо ті чи інші питання, які не стосуються порядку денного сесії, але які стосуються землі чи екології у нашому місті. Це профіль нашої комісії. Я питаю, аби наші глядачі знали, що прийти до депутата можна не тільки за копійкою, а ще й за інструментом, який дозволить привернути увагу і отримати відповідь, якщо, наприклад, довгий час чомусь її не було. Я, наприклад, дуже радію, коли до мене приходять на прийом не за матеріальною допомогою. Тому що, ну, коли приходять тільки за грошима, да, то ти себе і не відчуваєш депутатом, який може вирішити ту чи іншу проблему. А все ж таки, коли людина приходить з іншим якимсь питанням, да, вже цікавіше стає працювати. Ще затрону тему, для чого ми це робимо, тому що ми про це говорили на початку. Мені завжди питають, який від цього сенс від депутатства. Мені здається, що та віддача, яку ти отримуєш від людей у вигляді вдячності за те, що ти їм допоміг, вона вартує, ну, не вартує ніяких грошей. Да? Мені на одному з останніх прийомів бабуся, яка ми там допомагала вирішувати питання, принесла в'язані носки, да? Сказала, що вони мене гріли взимку. Для мене це було, ну, не знаю, я навіть розплакалась, тому що це настільки приємно і класно. Це дуже від душі. Так. Або коли ми допомагали бабусі, якій побудували будинок, в неї не було електрики, вона жила з генератором, і ми 2 роки добивалися, що її провели туди світло. І вона мене зустріла через 3 роки, вона впізнала мене і каже, що дякую, що в мене нарешті є світло, я живу як людина. Ну, бо ви для неї подія. Так, і мені здається, що ці речі, коли ти допомагаєш людям, і вони тобі від душі вдячні, тому що не завжди ті, хто навіть і приходять за грошима, вони пам'ятають, як тебе звати, да? І до кого вони приходили. А ті люди, яким ти дійсно допомагаєш щось зробити, полегшити їх життя, вони тобі вдячні. Мені здається, що це все, воно вернеться тобі потім кармою. Дай Бог. Про амбіції депутатки Валентини Яремчук. Уже 2 каденція, окей, ви вже стали професійною, ви продемонстрували своїм колегам, що вас обирають уже вдруге. Чи є потенціал у вас і чи є у вас бажання далі рухатися, там, секретар міської ради? Може наступить і день, коли ми побачимо вас у якості міського голови? Мені зараз важко сказати, але поки це точно депутат, а далі покажемо. Мені здається, що не треба розповідати про свої плани, да, бо ми... А плани є, я бачу по очам. Плани завжди є. Мені здається, що будь-яка сьогодні людина, яка є в депутатському корпусі, вона має амбіції, тому що немає неамбітних людей. Ви знаєте, серед дуже по-всякому буває, з того, що я спостерігаю. Дуже по-всякому буває таке, що людина стала депутатом, ну, бо там за якихось обставин. Ну, а далі там... І закінчилось, да? 5 років. Ну, я все ж таки вірю в те, що у кожного є якісь амбіції певні. Зрозуміло, що у кожної людини є якісь плани. Не можу сказати, що в мене є плани стати міським головою або секретарем міської ради. Поки що. Але час покаже. Я вам дякую за розмову сьогодні. Дякую. І за вашу роботу. Я сподіваюся, що була корисною наша розмова глядачам, бо вони будуть розуміти, що робити з депутатом, не тільки з Валентиною Яремчук, а взагалі, і що це не тільки прийти із, там, скажімо, з фінансовою якоюсь потребою, а можна значно більше. І я думаю, що депутати, які подивились нас, знатимуть, що вони можуть більше. Можуть. Спасибі вам. Дякую. До зустрічі. До зустрічі.